На етапі Кубка світу у Ванкувері ужгородський шпажист Анатолій Герей у індивідуальній першості увійшов у вісімку найсильніших. Інші члени збірної України Богдан Нікішин та Дмитро Каріченко склали зброю в 1-16. Це другі старти після Олімпіади та відновлення після травми для нашого спортсмена. Спочатку Анатолій розібрався із естонцем Салмом – 15-10, потім заколов представника Данії Йоргенсена – 15-5. За вхід у вісімку виграв у ще одного естонця Прініца – 11-5. За вхід у півфінал наш шпажист змагався із другим номером світового рейтингу – французом Яніком Борелем. Давши бій олімпійському чемпіону Ріо у командних змаганнях, все ж наш спортсмен поступився – 12-15. Минулий рік програв теж йому на тих самих змаганнях і з таким самим рахунком – 15-12. Тому зараз будемо розбирати відео, дивитися, що можна покращити, щоб виграти наступного разу. Кожен бій по собі складається. Початок завжди важкий. Важко, треба правильно його скласти, щоб потім, скажімо, вже суперник робив те, що ти хочеш. Тому треба закласти такий правильний фундамент і від нього вже відштовхуватись далі. Тому кожен поєдинок був по собі важкий, навіть якщо закінчився він там 15-5, я виграв бій, але початок зав'язувався важко. Треба було нав'язати супернику свою манеру, приручити його, і потім вже якби все йде так, як ти хочеш. Результати йдуть вгору, це не може не радувати, тому подальше будемо покращувати якісь техніко-тактичні свої можливості і будемо старатися йти далі. А от у командних змаганнях на збірну України чекав медальний успіх. Богдан Нікішин, Максим Хворост, Володимир Станкевич та Анатолій Герей зуміли стати срібними призерами. Спочатку підопічні Станкевича виграли у збірної Естонії 45-26. Потім за вхід у вісімку таки розібралися із Ізраїлем 45-40. За вхід у фінал подолали свого постійного принципового суперника – збірну Італії. У фінальному двобої вирішальний укол наніс українець – 40-39. У фіналі ж зустрілися зі збірною Чехії. Рівна боротьба під час поєдинків, кілька пасивів. І доля золота вирішувалась у завершальному бою Нікішин-Покорни. І тут перемогу святкували чехи – 35-40. Тяжко складалася зустріч з Ізраїлем за вхід в 4 кращих. Вони перемогли Росію і перемогли дуже, скажімо так, в останньому бою суперник наніс росіянину 13 колів підряд. Перед останнім поєдинком, коли я виходив на плюс 1, ми вели, зробив трошки більший зазор, стало плюс 4, і вже Нікішину було простіше закінчувати цей поєдинок. Далі була Італія. Це люди, які, скажімо, позбавили нас шансу побувати в фіналі Олімпійських ігор. Ми в них виграли. Теж важка зустріч, двома околами тільки в кінці в них виграли. І чехи – це була взагалі несподіванка цього турніру. 10-ті сіяні під світовому рейтингу. Спочатку виграли у дуже сильної команди Південної Кореї, потім перемогли бронзових призерів Ріо-де-Жанейро в Угорщину. Потім виграли у золото Ріо-де-Жанейро Франції. І в кінці, якби ми фехтували з ними, Нікішин виходив на останній бій, програючи один укол. Скажімо, таких якихось великих аж провалів не було, йшла рівна боротьба. Але дійсно це був, скажімо, може їхній день, і можемо їх тільки привітати з золотом. Зараз Анатолій Герей готується до відкритого Кубку Польщі, а уже наприкінці березня у складі збірної України виступить на світовому гран-прі у Будапешті.